Аби дитсадок повноцінно працював і приймав хлопців та дівчат у власному приміщенні, заклад обов'язково повинен мати надійне укриття. Саме таке з'явилося у дитячому садку номер 5. У разі повітряної тривоги малеча навіть не виходитиме на вулицю, аби перейти в безпечне місце, тому що вхід у сховище є прямо зсередини закладу. Сьогодні ще один дитячий садочок міста Кременчука отримав сучасне казкове укриття. Це 5-й садочок. Будівельники говорили, що це буде кращий садочок, відремонтований протягом цього року. Насправді так і є. Ми бачимо, що тут сучасна система вентиляції. Тут створені гарні умови для перебування дітей. Впевнений, що це сподобається дуже дітям і вихователям також. Це взагалі, от я вважаю, що це наша перемога. Перемога міської влади, перемога вас, перемога нас, перемога всіх. Особливу атмосферу та настрій вдалося створити в укритті завдяки казковим малюнкам на стінах. Справжня чарівниця Анастасія втілила в життя свої найдобріші задуми та ідеї. Хотіла зменшити дітям трошки враження, да, від того, що вони спускаються в укриття, щоб в них не було негативних емоцій, і щоб вони в таку казку якби поринали, спускаючись сюди, і щоб навпаки для них приємніші були ці емоції перебування тут. А в тій кімнаті там вікна, тому що коли заходиш, вікон немає, і хотілося таку відкриті вікна з такими краєвидами зробити. Окрема подяка LEGO Foundation та посольству Королівства Данії в Україні. Саме завдяки ним укриття кременчуцьких шкіл та садків мають м'які, зручні меблі. Отож, професіоналізм будівельників у тандемі з творчістю педагогічного колективу та підтримкою міста дали чудовий результат. Усі старання задля безпеки дітей. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.